Сьогодні гімназія номер 20 імені Бориса Лавреньова – це не лише найстаріший навчальний заклад Херсонщини, а й справжній приклад того, як вдало можна поєднувати сучасний підхід у навчанні, не забуваючи історії Альма-Матер. Справжньою перлиною та візитівкою гімназії є музей історії. Про нього тут готові розповідати годинами. Дуже багатий музей цікавими матеріалами. В нас зберігаються старовинні книги кінця 19 століття, дуже цінні експонати, також особисті речі наших видатних випускників та фотографії, альбоми, текстові матеріали. Ви можете побачити нашу сучасну експозицію, присвячену бійцям в сучасній війні та бійцям зони АТО. Завдяки нашій співпраці з волонтерами вони передавали нам багато експонатів. Нині музей нараховує близько 3000 експонатів, більше 400 архівних матеріалів та майже 2000 фотографій, представлених у численних експозиціях. Поповнилася колекція і подарунком від депутата Херсонської обласної ради, підприємця Юрія Рожкова. Він привіз до музею старовинну дошку, яка гармонійно поєдналася із головним експонатом музею – партою самого Бориса Лавреньова. В одному місці, на своєму окрузі, в учрежденні учебному, я побачив доску. Старую очень доску. Я думаю, где-то на порядка там, 1930 года, может быть, где-то 40 года. И я договорился в этом учебном заведении, что я привезу новую доску с Германии, а эту доску заберу и передам в музей в нашу 20-ю гимназию. И спасибо большое, это тоже очень приятно, что 20-я гимназия приняла этот подарок. И я думаю, дети могут приходить, которые сегодня уже работают и учатся на интерактивных досках, на современных проекторах, увидеть то, как раньше учились їх бабушки і дідусі. Співпраця Юрія Рожкова із гімназією номер 20 вже принесла свої результати. Окрім дошки, підприємець привіз у школу нову плитку, аби на літніх канікулах територію гімназії відремонтували. Це дуже правильно те, що дирекція і руководителі школи, класні руководителі, вони не чекають допомоги тільки від бюджетних грошей, либо грошей від батьків. Тому що сьогодні тяжкі часи, і батькам дійсно тяжко сьогодні, можливо, приобретати якісь нові речі для дітей і, можливо, оборудувати класи. Тому це дуже добре, що руководителі школ, учреждень, вони звертаються до спонсорів, звертаються до підприємцям. Тому що благодаря этому за более короткое время можно оборудовать классы, сделать ремонт, отремонтировать школу. И это хорошая инициатива. На переконання Юрія Рожкова, підприємці мають підтримувати дитячі садки, школи та інші соціальні об'єкти. Адже державних коштів не завжди вистачає. Тож своїм прикладом продемонстрував – творити гарні речі – це приємно та корисно.